Співпраця та конструктивний діалог – запорука взаємовигідних відносин. Мешканці багатоповерхівок, що розташовані в Інгульському районі, вже побачили перші результати обслуговування новою керуючою компанією «Місто для людей Миколаїв». Люди справно та вчасно сплачують прибудинкові. Відтак, те, що не робилося роками комунальними ЖЕКами, сьогодні намагаються вирішити миттєво. Перша адреса – проспект Миру, 26. Це типова миколаївська багатоповерхівка. Євстафій Васильович живе тут з донькою останні 20 років. Чоловік поважного віку та коли мова йде про безпеку, дуже хвилюється. Адже електрощитова була в аварійному стані. Скажите, вот раньше так же самое искрило, наверное, были какие-то проблемы, вы же обращались? Обращались. Очень тяжело было. Напругой. Тяжело было вызвать. А если приходили, під цим ділом. Проте, коли замість комунальних ЖЕКів прийшла нова керуюча компанія, ситуація змінилася на краще. Заявку на аварійну щитову прийняли та протягом 10-15 хвилин виїхала мобільна бригада. Дана проблема виникла не сьогодні, не вчора. Це відбувалося на протягом 10 років і більше. Тобто щитову ніхто не обслужував, ніхто нічого не міняв, ніхто нічого не производив. Аби не бути голослівним, головний енергетик компанії «Місто для людей Миколаїв» Сергій Радченко проводить екскурсію підвалом, показує електрощитову та пояснює, які роботи були виконані. Замінена група автоматів на 4 під'їзди. Вот. И кабель, который идет от одного рубильника до автомата. Так как предыдущий кабель был старого образца, он весь был без изоляции и находился в очень ужасном состоянии. Такому якісному обслуговуванню будинку, чого раніше не було, мешканці тільки радіють. Что-то сами могли сделать, что-то они приходили, так, раз-раз и нема. И все, и на этом все. Сейчас я очень доволен работой. Сделали, заменили. Без лишніх розмов. За десятки років застою побачили перші результати роботи і мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Олійника, 3А. Тут у під'їздах було неначе після бомбардування. Люди подали заявки на поточний ремонт та почали чекати. Коли ми обслідували під'їзд, були обрушені ободрані стіни, лестничні прольоти були вибиті бетон. Покраска уже тоже вздулась. Вот. Поэтому этот фонд нам достался после ЖЭКа, ЖК-11. Вот. У нас проблем с домами очень много всевозможных. Крыши, подъезды, подвалы. Поэтому по мере поступления денег от жильцов ми виконуємо ті роботи, які вони у нас просять. Наводить лад у під'їзді будівельна бригада. Складається з 4 робітників. Аби повністю побілити, пошпаклювати та пофарбувати стіни, знадобиться близько тижня. На даний момент робимо побілку, а також шпаклюємо стіни. Слідуючим етапом будемо красити. Фахівці компанії «Місто для людей Миколаїв» звітують. Проблемні під'їзди у майже 80% житлового фонду, що обслуговують. Такий спадок залишили ЖЕКи. На тепер поточні ремонти входять до тарифу. Відтак поступово миколаївські під'їзди виглядатимуть краще. Як швидко – залежатиме від сплати того чи іншого будинку. Наталія Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».